Ти потім підеш, сядеш від тут. Так, працює? Так. Перший головник. Книжку не читаю, але не засуджую. Книжку цю я не читаю. Ми з Іран познайомились давно ще з радянських часів. І зрештою, саме в той рік був останній перепис населення в Радянському Союзі. І ось у мене живе Ірен, роздобудька. Яся, здається, мала інше прізвище. Так, да, Яся інше прізвище. Так, і в той час в хаті знову ж таки перебував Ігор Римарук, який мені сказав, у тебе буде жити гарна людина. Ну це малось на увазі Ірен і Яся. І коли прийшли на перепис, з'ясували, що в хаті знаходяться 4 людини, всі мають різні прізвища, всі мають різні місце проживання і прописки, але чомусь саме в цю хвилину вони ось там всі зустрілися в хаті, ось так і живуть. Так нас всіх разом і приписали. Це мені Ірен якось нагадала, бо я не пам'ятала, тому що коли був перший і останній перепис населення вже в незалежній Україні, то в мене в хаті теж жили чужі люди з іншого міста і з іншими прізвищами. Тобто це те, що в жанрі роздобудько, щось таке містичне і незрозуміле. Я прийшла колись вже в нову хату Ірен і побачила цікаві малюнки. Тобто, коли ми говоримо про те, що Ірен дуже багато пише і де вона бере на цей час, то можна поставити питання, а де вона бере час, щоб робити ці малюнки, щось там вишивати, щось робити руками, бо вся її хата і сучасна, і попередні хати були насичені якимось її виробами, витворами. І ось я побачила такий малюнок на стіні. Ось така дуже загадкова, дивна рибка. Я на неї подивилась, і через певний час я її зателефонувала і запитала, чи як вона дивиться на те, щоб вона дала свої малюнки, а ми зробили кухлі. Кухлі з її малюнками. Зрештою, ми зробили 7 кухлі. Ось це те, що лишилось на сьогодні, зрештою. Ірен всі люблять. Зараз і купують як сувеніри від Ірен, бо на дні чашечки написано малюнок Ірен Роздобудько. А коли ми це починали, людям просто сподобалася незвична графіка. Ось я хочу показати, як воно. Ось бачите, такий малюночок, ось тут є такі чоловічки йдуть, а на кухлі воно виглядає зовсім інакше. Підніми. Так, ти не соромся, ти покажи. Вона була така виборка. Це був 98-й рік. Такий смур був. І ось ці чоловічки на чорному тлі, вони відповідали, зрештою, стану багатьох людей. І цей малюнок користувався попитом. І ось пройшло вже 98-го року сьогодні, який, ну, 14 років. І ми з Ірен вирішили знову поекспериментувати з її малюнком. Зрештою, це не вона вирішила. Це я запропонувала і дякувати їй, вона не відмовила. І тепер всі малюнки, які робить Ірен, є власністю нашої організації. Тепер ми будемо видавати, друкувати календарі і все інше з її малюнками, бо я знаю, є дуже багато її шанувальників, і вони охоче будуть їх придбавати не тільки там в книгарнях, але, можливо, і на ярмарках, на зустрічах там з письменниками в бібліотеках, брати автографи, це дуже зручно. Ось на такій площині, ну, я просто хочу показати ще якісь малюнки, які ми зробили. Приклачі. Щось таке зовсім не зрозуміло. Це стосовно фантазії Ірени, як вона себе в цьому житті проявляє, виявляє. І інколи це через слово йде. І вже 17 книжок, так, здається? Вже більше? Ну, там 22.
Тобто 17, я знаю, що 17 романів, ще мабуть, дитячих, і ще дитячі. Ну і через якісь такі малюнки, це теж вона себе реалізує. І Ірина, вона стидається, але я знаю, що з 5 березня в приміщенні бібліотеки парламентській має бути виставка її графічних робіт. І Лади. Це спільний проєкт, будуть і малюнки Лади Бузіної. Це вона. Лада є? Лади немає, але малюнки її 5 числа точно будуть, і вони разом із Ірен. О, бачите, тут вже є люди, які придбали малюночки. У вас такої немає. Ну, я просто таку не показувала. А, ну, я скористуюсь тим, що знаходжусь на території дружньої книгарні, і скажу, що заходьте в книгарню на Пушкінську 8А, там такі малюнки є, захочете, можете придбати. Так, ну і що ще я хочу сказати на останок? Щось веселе? Оптимістично. Я хочу сказати, ось що оптимістично, стосовно тих дверей, які б'ють по лобі. Я дуже всіх прошу пригадати двері, які є в метро, і як ми натискаємо їх, щоб такі спротив відчути і зайти в метро. Я вам раджу, подивіться, там завжди є такий зазор між дверима. І якщо ви не дуже великі за об'ємом за своїм, ви можете просто проникнути, не зачіпаючи двері. Ось так, пройти через ті двері, не зачіпаючи їх і без якихось зайвих зусиль. Тобто ми інколи зусилля докладаємо до того, до чого не треба. Тобто давайте легше жити. Тепер, якщо хочете, може в когось є, може щось прочитав, може в когось є своя думка. Мікрофон ми надаємо. Дякую. Ось у Ірен є, пані Ірен, є книжки переформулювання. Мабуть, багато хто її читав, і там, коли вона кудись йде, вона каже, помила голову і пішла. Мабуть, для всіх нас, жінок, всім так само. Куди ми йдемо, помила голову і пішла. Оце я сьогодні помила голову і прийшла. Я про те, що як у Екзюпері написано в «Маленькому принці», що людина чекає на зустріч. Ось я вчора почула, що буде зустріч з Іреною, пані Ірен. І я вчора, сьогодні, зранку я чекала, я прийду, я побачу це чудове обличчя, я побачу пана Ігоря Жука, я побачу оці молоді обличчя, дівчата поприходили. І думаю собі, а хлопці, а де ви? Ось я подивилася, 9 чи 8 нас чоловіків, а всі жінки. Чому? Мабуть тому, що пані Рен дається більше жіночу долю. Роздивитися, чи більше сказати про жінок? Мабуть, ні. І ось, а чому ж тоді наші чоловіки сидять вдома? Я ось собі виписала тут сьогодні, на День української мови, зранку була передача з Теодозією Зарівною, канал «Культура». Я увесь час слухаю пані Олесю Вороніну, звичайно, друзів, ось пані Денисенко і всі, хто працює на українську культуру. То всі вони друзі, вони якось усі разом кучкуються, і вони писали Марія Матіос, Теодозія Зарівна, Галина Павутяк і Галина Сагач. Це які прізвища, що зараз презентують нашу українську культуру. І там всі жінки. Так ось я дивлюся на молодих дівчат. Молодих дивлюся дівчат, що вони читають. І так хочеться мені сказати, що у пані Ірен в її всіх творах є ото генетичний код українця. Ви пам'ятаєте у Гудзику, які там чудові бабці на Закарпатті. А послухайте, де оболонь там у нічному прибиральнику. І де не побачиш, всюди присутній український генетичний код, що українець добрий. Він має працювати, він кохає, він любить свою країну, і оце, мені здається, найголовніше. І ще оце малесеньке щодо містики. Колись я слухала пані Ольгу Богомолець і пана Ігоря Жука, вони співали в нашому інституті в Дальниці дуже багато разів. І ось я потім була на зустрічах з паном Ігорем і думаю, чогось я
узнали, що у нього там не дуже добре з родиною. І дуже любила я пані Ірину Роздобудьку. Мені здається, що більше для мене не було, що читати. І раптом я узнаю, що вони удвох, що це родина, що вони одне одного кохають. Я думаю, хіба це не містика? Так оце мені б хотілося, що поки у нас такі жінки, такі пані Ірин, і в неї такий чоловік, як я кажу, дуже талановита людина у всьому, і бісером, і шиє вишиває, і що тільки не вміє, а які ж твори. Так я бажаю, що наші дівчата всі були от чудовими громадянами України, любили своє українське, бо сьогодні день української рідної мови. І щоб, як казала пані Ірина в інтерв'ю газеті «День», вона пише, поки в мене на зустрічі зі мною стоять отак попід стінками, ви ж казали в цьому інтерв'ю. Я так боялась, що перебіжу. Що не прийдемо. А тут є журналістка Яринка Скуратійська. Яринка, будь ласка, так. Я це, так перед вами боялась, думаю, таке сказала, а раптом буде інакше. Так, пані Ірина Скуратійська, Ірина, це ж ваше інтерв'ю в газеті «День». І коли я слухав цей гром, що біля пані Ірини пучкується, так би мовити, найкраще наші дівчі культури, то я думаю, мені просто хочеться сказати, хай пані Ірина і пані Ігор Жук довго-довго живуть, і їх любов породжує кохання. Багато-багато таких книжок, від яких не можна одірвати наших очей закоханих. Дякую. Розвиток попереднього виступу можна спитати, хто перший читач? І що цей читач міг? Перший мученик, який мусить вислуховувати, це Ігор. Але перший читач, який робить зауваження, редагує і каже, Роздобудя, отут треба щось не так, це Леся Воронина. Так що тут є перший мученик слухач, Леся Воронина, який я надсилаю по шматках, і вона каже, або давайте далі, або не давайте далі. Тобто я не можу, я її висилаю, так Леся Воронина. Може, ще, тільки, ну, скажіть щось таке. Може, ще в когось якась критика чи побажання, чи просто запитання? Можна запитання? Будь ласка. А скажіть, будь ласка, пані Ірина, а ви не збираєтеся екранізувати або написати сценарій до книжки? Я з задоволенням, але ж не пропонували? Я не продюсер, на жаль. Це треба, щоб мало того, що режисеру б сподобалося, це треба, щоб був продюсер, який дістане гроші на це кіно. А зараз держава виділяє, що робимо? Ну так, але ж тут є режисер наш друг Валентин Марченко, який все про кіно добре знає. Тому що він сміється. Давай мікрофон, я можу сказати. Я можу сказати, що одного знатного кінематографіста світового рівня спитали, що потрібно, щоб мати успішне кіно. Він сказав усього три речі. Перше, гарний сценарій. Друге, гарний сценарій. Третє, гарний сценарій. На Україні так сталася, така біда покотилася по ниві кіношній, що оця пустеля, що ми зараз маємо в цій царині, на жаль, більш втрат, ніж сценарний цех, мало хто зазнав, бо режисура знайшла собі притулок на телебаченні, оператори, ну ті прилаштувались десь там біля телевізії. А от сценарний цех, на жаль, так вже сталося, що розпорошений і майже понівечений та й майже знищений. Тому що на сьогоднішній день ви знаєте, яка кількість українських фільмів в виробництві, і можна подивитись, на жаль, яка навіть можна рахувати вже не на руках, а на одній руці, скільки фільмів виходить на рік. Тому мені пригадується одна ситуація за часів мого студентства. Я був здивований, коли наш приятель з Ігорем, і друг, і один з героїв нашого фільму, Володя Зубицький, розгорнув партитуру симфонічного твору
І почав, значить, очима бігати по рядках нотного стану, а потім десь зупинився і говорю, от тут валторний, от чуєш, як валторний тут заграли, а тут перейшли, бачив, струнний. Думаю, ну, з моїм музичною освітою я ледь-ледь одну, там, один рядок можу прочитати, а він усе все, значить, легко дуже читає. Книги Ірен Роздобудько, мабуть, кожен, якщо заплющить очі, може побачити своє кіно. Я бажаю вам оцього гарного перегляду. Читайте Ірен Роздобудько. Дивіться гарне кіно. Це людина, яка завантюрила мене викладати сценарну майстерність в університеті імені Карпінка Карі. Я вже поки що не шкодую. Ти не шкодуєш? Ні, а я думала, це я можу сказати. Ну, справді, я дійсно не шкодую, тому що хоча це дике навантаження, я настільки людина емоційна, але так, в режисерів, і в мене зараз курс заочний для сценаристів. І так хочеться в цій царині щось зрушити і справді в цю втрачену школу якось, хоча б власним досвідом отримування шишок, передати їм. Тому що мені повезло, я не знаю, ще якомусь з українських письменників, яких я страшенно люблю, але 5 фільмів мені повезло якимось чином прилучитися до їхнього створення. Я не знаю, чи є, тут, мабуть, Володя Тихого немає. Я запрошувала Ахтема Сейтаблаєва, бо Володя зняв «Гудзик», Ахтем Сейтаблаєв зняв фільм за «Жіліан злі квіти викидають». І режисер, з яким я не була знайома, просто через сценарій, це «Пастка для жарптиці». От якраз ці фільми останнім часом чомусь пройшли і по СТБ, і по російських каналах їх крутять дуже часто. От. І 2 фільми «Таємничий острів» і «Прекрасно». Це треба, ну, і «Марта», ну це взагалі, це окрема цікава розмова. І ми от зараз говорили з Миколою Кравченко, що можливо, і я з Володею Тихим говорила про це. Можливо, ми зробимо якийсь перегляд десь в центрі міста в рамках авторських зустрічей, щоб ви хоч подивилися цей «Таємничий острів», який, в принципі, непоганий фільм, але його ніхто ніде ніколи не бачив. Хоча ну, він якраз один з найкращих. От, ну це щодо кіно, так що я згодна, я люблю кіно. Зараз Олесь Санін почав знімати фільм, який 2 роки тому я допомагала. Ну, могла писати «Кобзарі», або він зараз називається «Поводир». Що з того буде, не знаю, але тиждень тому він почав, нарешті зрушилось кіно, і він почав знімати цей фільм. І мені цікаво, чи залишилось там щось від сценарія, чи він довелося, він каже, дуже сильно його порізати, бо бюджет маленький, так що це теж цікаво. Ну і зараз я такий цікавий проєкт, про який ще рано говорити, але це все рухається. І дав би Бог часу зробити все, що хочеш. Я бачу тут, ну, по-перше, стільки гарних облич, і от я дякую, що ви всі прийшли. Я помічаю там, я страшно рада, що пан Микола Гров прийшов. Це наш дивовижний художник. От, я хочу, щоб ми всі були знайомі, як писала Белла Ахмадуліна, ну, російська письменниця, там, Висоцький, можна казати, але «Любіть живопись поети», в неї був такий рядок. І от я б хотіла, щоб ми всі знали одне одного, своїх художників, своїх письменників, своїх музикантів, своїх режисерів, своїх журналістів, от які тут, і Яринка, і Жанна. Я думаю, що, вибачаюсь, кого не впізнала за своїх друзів по Фейсбуку, бо в мене їх 5000. Я сьогодні вивчала обличчя, думаю, Боже, і вас я теж, ну, боюся не впізнати. Ну, ви розумієте, про що, просто знаєте і любіть одне одного. Ще бачу знайомі обличчя, дуже. Катя Білєтіна десь там в кінці сидить, дивовижна художниця. От, тепер, якщо є запитання, я б відповіла, і так от ви цікаво питали її. От, ви можете сказати, заперечити ту думку, що я тільки для жінок пишу? От про
прийшов чоловік, сказав, що він почитав кілька моїх книжок. Мені це приємно. Страшно. Вони два рази читають, другий раз читають. Ну от. Я так хочу зламати цей стереотип про те, що мені хочеться писати до чоловіків і жінок. От. Якщо немає запитань, я буду балакати, доки ви моделюєте час.